Друзі, привіт! Я йду показувати, знімати вам чайник для багаття, алюмінієвий, Fire Maple Nimbus називається. Ну ось тут обережно так покажу з усіх сторін. Так, всі розміри. Таке от чудове пакування. Зараз ще щось покажу тут. Ой! Ну, випав з руки чайник, так? Переходьте, будь ласка, на мій YouTube, дивіться повне відео. Всім величезне дякую, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. MyCamping працює для вас. У нас все про туризм. Величезне дякую, бережіть себе.